Вітаю! В ефірі телеканалу «Репортер студія». З вами Крістіна Черновалова. І сьогодні наша студія присвячена Всесвітньому дню хоспісів та паліативної допомоги. До нашої студії сьогодні завітав Юрій Жагно, психолог медичного центру «Вектор Плюс». Вітаю вас! Добрий день! А також В'ячеслав Бедрега, завідувач відділенням анестезіології Одеського обласного онкодиспансеру. Вітаю вас! Отож, Юрій, хочеться почати з того, паліативна допомога – це взагалі комплексний підхід до допомоги пацієнтів. Що ж передбачено цим комплексним підходом? Так, ви слушно зауважили, дійсно, це йдеться про комплексний підхід. І майже всіма документами європейськими, і наразі вже і українськими нашими національними документами передбачається, що паліативна допомога надається в рамках комплексного міждисциплінарного підходу, коли цю допомогу надають декілька спеціалістів, які об'єднані в команди, і ця команда супроводжує цього пацієнта, і не тільки його, а також членів сім'ї, а також, в принципі, за стандартами Всесвітньої організації охорони здоров'я, ми ще супроводжуємо також людей, які надають, власне, допомогу. Йдеться про медиків, соціальних працівників тощо, які, надаючи цю допомогу, також потребують певного супроводу і психологічного, і соціального, і професійного підвищення кваліфікації і так далі. А чи є якась статистика певна паліативних хворих? Я розумію, що відслідкувати дуже важко, адже не всі звертаються до спеціальних установ, але все ж таки, хоча б приблизно. Наразі чітка статистика в Україні щодо невиліковних важких захворювань ведеться за декількома нозологіями. В першу чергу йдеться про канцер-реєстр. У нас є реєстр інфекційних хворих, ВІЛ, СНІД, туберкульоз і так далі. Ці дані у нас ретельно записані. Решта даних у нас фактично до останніх, на сьогоднішній день я точно не знаю, але формуляри, за якими збирається статистика в медичних установах, державних, я маю на увазі, там і форма 20 і так далі, вони не враховували ці нозології, тобто не враховували паліативних хворих, оскільки підрахунок паліативних хворих взагалі-то у нас не вівся. І в Одеській області я займався цим питанням. 2017 року ми, громадська організація, яку я очолюю, ми надавали звіт. У нас була робота грантова з Міжнародним фондом відродження. Ми надавали кількість на той період, на 2017 рік, в Одеській області нараховувалось приблизно, ми рахували за декількома формулами, і за американською, і за австралійською, за МОЗовською, власне, Міністерство охорони здоров'я, приблизно 33-34 тисячі осіб, які потребували паліативної допомоги, в тому числі і діти. Із них приблизно десь до 5 тисяч потребували знеболення. Активного знеболення, то, що називається. І ми знаємо точно, що тенденція є на збільшення цієї кількості. Тому порахуйте, 4 роки минуло від того моменту, якщо тоді потребувало паліативної допомоги приблизно 1,55% населення Одеської області. Приблизно 1,5% населення. На сьогодні, я вважаю, що в мене немає підрахунку, але я вважаю, що це буде трошки більше. Наскільки це вже треба підрахунки? І, до речі, мені здається, що на сьогодні можливо. Уже і державні статистичні, медичні, і інші установи вже мають методика. Методика, вона, в принципі, вона давно існує, але формуляри, наприклад, уже, напевно, оскільки ми вже 41-й наказ канув у літо, зараз у нас є наказ 1308 минулого року, який вже більш точно визначає, хто такий паліативний пацієнт, що він потребує, хто надає допомогу, загальну, вторинну, третинну і так далі. Тобто це всі такі тонкощі професійні, які
вже цим наказом більш ретельно визначені. І я вважаю, що на сьогодні ми маємо вже, напевно, у державних структур, можна було б запитати, більш точну інформацію щодо кількості паліативних хворих в Одеській області. В'ячеслава, щодо онкодиспансеру Одеського, чи є у вас статистика щодо паліативних хворих саме онкологічними захворюваннями? Я могу сказать, что статистика по Украине такова, что у нас ежегодно заболевают онкологией более 160 тысяч украинцев, к сожалению. И к 2020-2021 году прогнозируется более 200 тысяч. И 47% — это трудоспособное население, это молодые люди. И статистика настолько печальна, что практически каждый час у нас умирает 10 человек от онкологии. Это большая проблема. Что касается нашего диспансера, мы оказываем, у нас более 5000 операций в год. Мы выхаживаем, к нам первичных больных обращается более 12 тысяч в год. Это уже пациенты, которым, ну, к сожалению, выставляется диагноз онкология. Что, как сказал вот мой коллега, что паллиативная помощь в Украине является, и она будет у нас значимой и приоритетной со временем, потому что этих больных с каждым годом все больше и больше. То есть цифры, что я назвал, будем говорить так, 1/3 — это паллиативные больные, вот так по статистике, так. И одним из самых таких важных, скажем так, важных моментов лечения этих больных — это является обезболивание. Они, как правило, приходят уже к нам с поздней обращаемости, и 100% они приходят с хронической болью. Такую боль тяжело купировать. Такую боль нужно, во-первых, это проблема, к которой нужно подходить мультидисциплинарно. Нужно знать, что это за боль, где локализуется опухоль и что она поражает. Тяжелее всего купировать метастатическое поражение костей, нервные сплетения и так далее, и так далее. И вот на базе нашего онкодиспансера, по инициативе нашего руководителя, руководства, администрации, у нас будет организован к концу года, в начале следующего года, так называемый центр боли. Это очень хорошо, я могу сказать, и вот кто нас услышит, и одессит, и вообще кто нас будет знать об этом центре, потому что самым приоритетным — это, конечно, обезболивание. Пациент будет приходить к нам после тщательного обследования, мы будем знать, с чего начинать. Мы будем знать характер боли, тип боли, интенсивность боли, локализацию. И, естественно, подбирать ему протоколы, разрабатывать протоколы обезболивания. Пациент может сам себя обезболивать дома. Если вообще боль — это субъективное ощущение, оно ломает физиологическое и психическое состояние пациента. Они, ну, понимаете, как люди меняются, это тяжело на это смотреть. Если это адекватно делать и грамотно проводить, пациенты совершенно по-другому смотрят на мир. Это их качество жизни, пусть даже паллиативная помощь вот в таком виде, что-то им будет еще делать и обезболивание, но они будут совершенно по-другому на это смотреть. Они могут даже выходить на работу. Я знаю такие случаи, и спокойненько себе работать. Эти больные будут на контроле в этом центре. Я знаю, что этой проблемой занимается международный наш гуманитарный университет на базе онкологии. У них есть свои протокольные лечения, у нас есть свой опыт. Я думаю, что мы объединим усилия и разработаем при каких-то нозологиях свои способы и виды обезболивания. Обезболивание, конечно, на сегодня у нас, к счастью, есть все виды обезболивающих препаратов, и ненаркотических, и наркотических, и в достаточном количестве. То есть пациенты, которые находятся у нас на лечении, никто им не говорит что-то покупать. У нас это все есть, все это бесплатно. И в моем отделении, и в других отделениях это все выдается пациентам бесплатно по показаниям. Так, ну, могу сказать, что если этот центр будет, эти пациенты, которые вот хосписные, они будут по-любому к нам обращаться, они будут уходить и возвращаться. Если, допустим, через 2-3 недели методика это лечение, обезболивания будет как-то так ослабевать, то мы будем менять ее. Мы будем подбирать, будет собираться консилиум, естественно, будем облегчать пациенту, как говорят, его страдания.
Юрій ось В'ячеслав сказав, що біль ламає фізично, але ще й психологічно. Я так розумію, ви як психолог розкажіть, як працюєте з такими пацієнтами? Та я знаю, що дуже важлива робота з рідними та близькими також. Ну, я погоджуюсь з В'ячеславом. Справа в тому, що йдеться про кризовий стан людини. Людина, яка через певні обставини, через фактично свій певний екзистенційний шлях отримує якийсь діагноз. І цей діагноз має якусь критичну особливість. В принципі, людина фактично вибуває з свого постійної, так би мовити, життєвої локації. Тобто міняється майже усе. І людина залишає роботу, деяких хворих залишають рідні, деякі хворі не можуть собі дати раду, йдеться про харчування, певні ліки. Вони фактично позбуваються автономності. Тобто ми говоримо про відсутність автономності у пацієнта, він потребує всеосяжного догляду. Йдеться і про санітарно-гігієнічний догляд, і про соціальний догляд, і про психологічний догляд. Йдеться про декілька аспектів. Справа в тому, що колега не дасть мені, напевно, збрехати, йдеться про те, що допомогу паліативним хворим в Україні надають давно. І лікарям давно відома, так би мовити, медична паліативна допомога. Коли це було, так би мовити, років, може, 10 тому, коли паліативний рух в Україні лише почався, до того часу була паліативна медицина, яка надавала допомогу людям, так би мовити, так, як було можливо на той момент. Але зараз йдеться про те, що паліативною допомогою не може називатися просто медична паліація. Йдеться про комплексний підхід, междисциплінарний погляд на цю проблему, коли до догляду за хворим долучаються і фахівці, і різного штибу, тобто і медики, і психологи, і соціальні працівники, і богопосвячені особи, які надають духовний супровід людям, потребуючим паліативної допомоги. Також долучаються, власне, родичі цього хворого, а також громадськість. І це дуже важливий такий важливий характер, якого набуває українська паліація в цей час. До цього часу цього просто не було. Надати допомогу паліативну – це не означає, в першу чергу, я погоджуюсь з колегою, йдеться про знеболення. ВОЗ так і каже, паліативна допомога без знеболення – це не паліативна допомога. Тому в першу чергу йдеться про знеболення, а потім людина потребує соціальної, духовної, психологічної опіки, яку, якщо не надати, фактично людина вибуває із дуже багатьох площин цього життя. Наше життя багатогранне, і тому руйнування оцих всіх статусів людини, воно дуже і дуже зачіпляє всі фібри власне людини. Йдеться і про психологічні, соціальні, духовні площини. І йдеться в першу чергу про те, що медична допомога, медична паліація доповнена психологічним, соціальним і духовним компонентом і може вважатися лише паліативною допомогою. І я вважаю, що зараз у нас в Одесі, в Одеській області, якщо зайдете на сайт НСЗУ, можете подивитися, у нас більше 30 сайтів вже відкриті. Я брав участь в декількох проєктах, коли ми надавали допомогу з організації цих сайтів. І місто Балта, і місто Білгород-Дністровський, і ще у нас декілька локацій в Одеській області. Також мені дуже приємно говорити про Міжнародний гуманітарний університет і онкологічний диспансер обласної Одеської області. Це передові установи, які є рушійною силою
паліативної допомоги в Одеській області, і фактично вони є епіцентрами от наразі, після от вже десь приблизно 2 роки, як НСЗУ надає фінансує послуги державних і не тільки державних підприємств. І як гриби після дощу, у нас в Одеській області, я ж вже кажу, більше 20 сайтів появилося. Тобто у нас є і дитяча, і доросла, і виїзна, і стаціонарна, і ще декілька соціальних проєктів, громадських проєктів. Тобто я не можу говорити, стверджувати, що йдеться про забезпечення остаточне, доконечне забезпечення всіх потребуючих паліативної допомоги, але можемо говорити, що ми вже не пасемо задніх, оскільки в 2017 році ми констатували, той мій проєкт, що я вже про нього згадував був, ми констатували, що найгірший рівень паліативної допомоги в Європі було в Україні, це не мої дані, це дані статистики, а в Україні то була Одеська область, оскільки у нас навіть не було згадки жодного документа в Одеській області. На сьогодні ситуація змінилася, і ми вже бачимо флагмани паліативної допомоги. Йдеться і про державні установи, і навчальні установи, і медичні, і таке інше. І якщо коротенько вже завершуючи, тобто паліативна допомога, вона фактично уособлює в собі комплекс медичних, соціальних, психологічних і духовних заходів для людини, хвороба якої є невиліковною. Ось саме у 2017 році в одному з своїх інтерв'ю, я переглядала їх сьогодні, ви сказали, що виїзна паліативна допомога, точніше, ви не змогли реалізувати виїзну паліативну допомогу. Чи змогли зараз та як реалізували проєкт? Розумієте, зараз, до речі, дуже цікава ситуація склалася, оскільки держава почала фінансувати послуги, і в цю кампанію, це була, по-моєму, 2019 рік, коли НСЗУ активно почало працювати і стало закуповувати послуги, були оголошені тендери, і ми переключилися, оскільки ми бачили, що дуже багато державних підприємств, державних установ, які готові надавати, але в них не було на той час деяких компонентів, що стосується навчання, що стосується сертифікації, і ми активно взяли участь в цьому процесі. А виїзна служба, ви розумієте, йдеться про те, що слово «хоспіс», виїзна служба і інші терміни з цієї дисципліни, вони дуже і дуже насичені змістом. Назватися хоспісом можна, але насправді бути хоспісом – це зовсім інакша справа, оскільки хоспіс, якщо ви подивитесь на цивілізовані, розвинуті страни, це дуже і дуже потужна установа, яка має фінансування приблизно як половина Одеської області, і устаткування, обладнання, персонал, і інфраструктура. Ми маємо там і стаціонарні відділення, і паліативні відділення, і відділення end of life, і respis care. У нас є там до 10 назв. Просто ми говоримо про різні підрозділи паліативного такого центру. Тому назватися просто виїзною службою – це дуже просто. А от організувати це не так уже просто, як виявляється. Тому ми доєдналися до цього процесу і допомогли декільком організаціям державним отримати оці пакети НСЗУ з надання паліативної допомоги. Ми вважали на той час, що це важливіше. Зараз медичні центри, наприклад, медичний центр, в якому я працюю, «Вектор+», він надає, в тому числі, до нас звертаються люди з паліативним статусом. Ми активно переадресовуємо цих людей на установу, в тому числі, і на обласний онкологічний диспансер, оскільки там на сьогодні, я вважаю, що це
найбільш потужна установа, яка надає комплексну, фактично паліативну допомогу, як вона є, як її розуміють на Заході. Я розумію, що, може, немає ще достатнього устаткування, обладнання і так далі, бо це, ви розумієте, це великі кошти. Але сам підхід міждисциплінарний, мультидисциплінарний підхід, він уже надає позитивний прогноз для розвитку таких установ і взагалі цієї послуги в Одеській області. А якщо вже почали говорити про хосписи, то взагалі на нашій Одещині вони не розповсюджені. Якщо ось я знайшла в інтернеті ліки Маринівка та один в Одесі. Чому склалася така ситуація? Ось, будь ласка, В'ячеслав. Я, знаєте, хочу сказати, це дуже добре. Я був там, я смотрел. Там практически на 80% готовое здание. И будет вся инфраструктура для того, чтобы эти пациенты там находились и получали необходимое лечение. Но думаю, что это, наверное, все-таки под духовным патронажем. Духовные люди, они всегда у нас отличаются своим милосердием. И как не им это все организовать. Нашли средства, строят великолепное здание, будет оборудовано всем необходимым. Мы несколько раз туда ездили, смотрели. Если будет нужна наша помощь, там какие-то консультации или еще что-то, мы с удовольствием подключимся. Это очень хорошо, что будет такой хоспис у нас в Одесской области. Потому что такие больные есть. Эти больные есть и у нас. И не всегда больные к нам обращаются в таких стадиях, когда с ним можно еще, знаете, как говорят, работать и работать. И помочь. И есть в ранних стадиях можно вылечить пациента. Не надо этого бояться. И пациенты к нам почему-то бояться приходить, этого бояться ни в коем случае не нужно. Но когда обращаемость уже в таком позднем случае, конечно, мы собираем консилиум, мы не знаем, с чего начинать. Но мы не отказываем этим пациентам. И это уже есть вид паллиативной помощи. То ли это операция, то ли это предоперационное лучевое лечение или химиотерапия. Но мы с чего-то начинаем. Мы не отпускаем этих больных. У нас редко бывают пациенты, которым показана симптоматика. Но это уже когда действительно уже, ну, есть множественные поражения там, костей и так далее, парингематозных органов. И то мы пытаемся, если позволяет здоровье пациента, мы пытаемся его лечить. Верифицируем диагнозы, проводим химию. И есть случаи таких стойких ремиссий, и люди живут и живут, ну, даже без операции. Я хочу вернуться к теме еще психологии вообще. Я когда-то занимался темой психологии в онкологии, то есть психоонкология, так она называется, и нашел удивительные факты. У нас есть нозологии, такие как заболевания молочной железы, которые напрямую зависят от психологического состояния человека как такового. Если эти люди лабильные и они по жизни что-то насмотрятся, начитаются и входят вот это состояние, они могут заболевание себе это заработать. Поэтому этого делать категорически нельзя, и ставить себе диагнозы никаких не нужно. А если, ну, есть подозрение, приходите к нам в ликувальные заклады, где мы, естественно, всегда всем пациентам помогаем. И очень важно в этой ситуации верить врачу. Это очень, ну, такое вот, знаете, получается, мы смогли ему помочь пациенту. Ну, он уже пойдет кому-то расскажет, правильно? И с милосердия как раз хосписным больным надо начинать. Вот там действительно, как сказал мой коллега, должен быть такой персонал, который должен к этим пациентам, с ними, во-первых, разговаривать. Я с пациентами разговариваю как психолог. Мы начинаем свой диалог перед операцией как вот психолог, ну, друг с другом, не как врач. И начинаю убеждать в том, что все будет хорошо. А потом мы переходим к таким вот опросам, которые меня интересуют как анестезиолога. Я там собираю анамнез и так далее. И 90% случаев пациент говорит: «Ой, доктор, я вот с вами поговорила и поговорила, и мне легче. Я уже начинаю верить». Это очень важно. Думаю, что и выездная паллиативная допомога, и с целью и обезболивания, и оказания помощи в регионах — это дело будущего. Я думаю, что это без внимания не останется благодаря таким людям, которые эти темы поднимают. Я думаю, что это будет на государственном уровне. Я уверен в этом. Дякую вам велике, що знайшли час завітати сьогодні до нашої студії, повідомити дуже важливі речі для наших телеглядачів. Я нагадаю, сьогодні ми говорили, сьогодні наша студія присвячена Всесвітньому дню
хосписів та паліативної допомоги. До нашої студії сьогодні завітав Юрій Жагно, психолог медичного центру «Вектор Плюс», а також В'ячеслав Бедрега, завідувач відділенням анестезіології Одеського обласного онкодиспансеру. Мене звати Крістіна Черновалова. До нових ефірів та гарного вам вечора.